Часы пустить. Пара большая. Поехали. Всім привіт та слава Україні! Я Дмитро Антонов і ви на моєму авіаційному каналі. Так, я вже в Києві декілька днів, але це не ліс, про ліс розповім окремо. Крок за кроком. Перетинав кордон, як завжди, повний догляд на яму, таке. Не дуже довго, але неприємно. Нагадаю, що може у новому році це вже скасують, подивимось. Доживемо до січня. А потім проїжджав мимо Яворєва і завітав до українського львівського лісу. Зупинилося? Це український ліс. Ви скажете, а що такого особливого у цьому лісі? Та ви подивіться, ви розкрийте очі. Тут же повітря чище, затишно. Подивіться на небо, небо голубіше, а земля значно зеленіше. І небо дуже схоже на наш український прапор. А головне, тільки ми зайшли до цього лісу, що не було ні в Канаді, ні в Німеччині, ми знайшли білий гриб. Ось такий. Великий, він стояв, він такий був захований, але ми його знайшли. Слава Україні! І поїхав далі до Києва. Трохи грибів, як я показував, знайшов. Приїхав до Києва і ось завітав до тестя. Це таке містечко Хотянівка. А у садочку у тестя всілякі фрукти. Ось грушки ростуть. Такі не дуже великі, не бера, але дуже смачні. Ще є яблука різних сортів. Ось тут такі, тут же такі гарненькі, і розмір великий. І скуштуємо. Гадаю, що і теж дуже смачні. Інший сорт яблук. Так, дуже рясненько. А ось тут ви бачите, що навіть так трохи легла. І ще один сорт. Так, теж рясненько. Так, по вигляду якийсь такий ближче до зимових яблук. А ще в тесті є кіт. Зветься банально Рижуля. Приїжджав по київській греблі. Все добре. Стояла, стоїть і буде стояти. Так що там усякі там рашистські пропагандисти можуть говорити що завгодно, такі як там вечірній мудозвон, чи Скарабєєва, чи позор усього армянського народу. Можуть свої вологі мрії засунути, я вже говорив, згорнути у трубочку і засунути куди треба. Так що тут все добре. В Києві і у всій Україні йде війна. Рашисти нещадно луплять бомбами по Харкову, закидують. І закидують, як вони говорять, тільки військові об'єкти, вони закидують не військові, а цивільні об'єкти, гинуть люди кожен день. Тому я гадаю, що дочекаємось, коли нам там дозволять лупити американським, французьким, англійською зброєю по конкретних містах Росії, і вони зрозуміють, що це таке. І допомога вже десь на підході, і я гадаю, десь зараз ми відповімо достойно на ці атаки рашистської нечисті. А я буду займатися, як говорив, мені дуже багато справ. Треба пройти курси підвищення кваліфікації, потім льотну комісію пройти, тренажерну підготовку, подовження свідоцтва. Так, є чим займатися. Так що
все буде добре. Передивлявся всі ваші коментарі, багато різних запитань, але таке є велике запитання, і я гадаю, що про нього треба розповісти. Так от, Ігор Арбічев запитав мене про катастрофу літака АН-124 «Руслан» в місті Турин в жовтні 1996 року. Тут дуже швиденько не відповім, але є що відповісти. Тому у наступних відео я обов'язково це запишу. А ви поки зайдіть в інтернет, наберіть Турин, Ан-124, катастрофа і трохи подивіться, які матеріали є. Там дуже такий невеликий об'єм, я розповім значно ширше. І гадаю, що ви зрозумієте, чому це сталося. Ще читаючи коментарі, бачу, що вас дуже-дуже турбує це питання про мрію, про статтю, про фонд, який був застосований для відновлення мрії і як він використовується. Тут багато питань, тому я ще трохи розберуся з цим питанням і буду видавати цю інформацію, як я буду накопичувати її, обов'язково її вам розповім. Все інтересне і все розповім. Не забуваємо, що треба підписатися на цей канал обов'язково, поставити величезний лайк, натиснути дзвіночок, щоб приходили повідомлення, і написати великий коментар. Нашому каналу обов'язково треба існувати, тому що закінчиться війна, і ми знову всі разом почнемо літати. Літати в повітрі нашої незалежної, красивої України. Зараз політаємо. Сьогодні будемо вилітати з острова Шрі-Ланка. Такий аеропорт доволі великий, але невеличка стояночка, невеличкий аеропортик. Це Матала, це на півдні Шрі-Ланки. І ми раненько сонечко встає і ми вилітаємо. Які там особливості? Особливість там ми зрозуміли, що, як і у всякій природі, дуже багато птахів. Тому ми кожен раз звертаємо увагу аеропорту, що треба цих птахів якось налякати перед нашим вилітом. І я бачив реально десь півгодини перед нашим вилітом ганяли автомобілі по злітно-посадковій смугі і там звуками, пострілами розганяли. І результат є. Жодної птиці на зльоті ви не побачите перед літаком. Уважно дивіться. А от зато, коли ми у цій Шрі-Ланці їхали в готель відпочивати, то птиці були. І така одна птичка, вони сиділи там, декілька пташок, і якось вони такі налякаються транспорту. Ми їхали, і вони зненацька здіймаються і прямо в машину. І так ми з ними зустрілися на дорозі. А ще дуже цікаво, от у нас, коли ми їдемо по Україні, ми бачимо, так, на стовбах сидять лелеки. В Шрі-Ланці на стовбах вздовж дороги сидять найсправжнішенькі павичі. Чесно говорячи, я навіть не знав, що вони вміють літати. А вже ж вміють літати і дуже-дуже гарно літають, так що надивився. А злітати будемо на нашому літаку Ан-124 «Руслан». Справа за кермом сидить досвідчений другий пілот Євген. Ви його вже не один раз бачили. Він перспективний і тому, я гадаю, виконує свої обов'язки впевнено, дуже впевнено. А от за
на місці бортового радиста сидить наш пілот. Це Павло. Павло, як якось про нього розповідав, це наш головний пілот України по літаках малої авіації. Так що, хто бажає навчитися літати, буде бажати і буде робити все, щоб навчитися в Україні, ви обов'язково з Павлом зустрінетесь. А зараз він на літаку тренує свою англійську мову. І інші члени екіпажа працюють дуже злагоджено, впевнено і головне, що безпечно. Полетіли. Написано «Welcome to Мрія». Ми тут на Мрії були. А так це аеропорт Матала Раджапакса International Airport. І так буде, якщо по буковках взяти, то і виходить, що Мрія. Дуже символічно. Anton Bureau 3862, ready for departure. Alpha Delta Bravo 3862, after departure, contact Matala approach 124.35, runway 23, cleared for takeoff, wind 260 degrees, 5 knots. Часы After takeoff, пустить, пары большой включил. Двигатели прогреты. Поехали. Экипаж ТТР, рубеж 245. Contact Matala approach Прогреты, да? 124.35. Прогреты. Режим Расторможены. Остановить. Устанавливаю. Скорость растет. Номинал параметров в норме. Взлетный 120. Режим взлетный 120. Параметры в норме. 150 контрольно, Мертв. 170, Хорошее ускорение. 190, 210, 220, 230, 240, рубеж, подъем, Продолжаем. скорость отрыва, безопасная набор 10 метров. Шасси брать. Шасси убирается. Мы в том Фары же убрал, залетим на, шасси убирается. на 5-й миле, командир. Хорошо. Да. Сделаем. Под 126 убрано, стойки закрыты. Правильно. Включаем пылок. Ить. Рис. Хорошо, подключили бок. 124-35 Останавливаемся на второе. Переходим. на второе. Ставлю 109. Соедините. Full approach, good morning, Anton Bureau 3862. After departure, climate via Nepsa 1 Alpha, Quattro 130. Alpha Delta Bravo 3862, Matala approach, good morning. Climb flight level 290. Climbing for the 290. Давайте дальше остановить, носочек. Чего? 290. А, 2.9, хорошо. Alpha Delta Bravo 3862, passing 3000 feet, expect direct to debit. Passing 3000, expect direct. 3000 expect direct debit. Хорошо. Приготовимся спрямить. Точки, точки, точки. Подскажите 3 минуты, пожалуйста. Взлетного. Подскажу. Все. Дождик. Passing 3000. Ну, докладывать ничего не надо. Expecting просто. Мы все равно разворачиваемся пока в сторону Тебита. Хорошо. Довольно прилично разворачивает нас. Спасибо.
давай. 15-20 закрылки. позволяет закрылки чуть-чуть. 15, 15, убираю. 3 минуты. Да, Отлично. все отлично. Закрылки 2 брать. Да, 15 убрано, убираю 2. Синхронно. Без снижения. Скоростите круг 10 угол. Закрылки 0. Вальбер полностью. Четыре минуты. Хорошо, работаем еще 30 секунд. Выводим. Request proceed direct to Tebet. Alpha Bravo 382 request, proceed direct debit. Alpha Delta Bravo 3862, clear direct debit. Confirm past 3000 feet. FM. Affirm, bus 1000 feet direct debit. Alpha Bravo 382. Roger. Хорошо. 30 секунд. Все. Снадержи номинал. Номинал. Читаем карту после взлета. Форе. Выключены. Руление пока. И руление пока горят. Переключатели МГ. ПМГ Закрылки, прикрылки. убраны. Подтверждаю. СКВ. Включены перепады в обеих кабинах Ростов. Кошайр В, Кошайрен. Каша. Крейсер. Карта выполнена, следующий эшелон перехода. 11 тысяч места перехода. Що дуже гарно. Сонечко вже високо. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущі ворогам! Ну а ви не перемикайтесь. Залишайтесь на каналі, бо обов'язково далі буде.